До місця виклику негайно виїхав черговий караул вогнеборців 6-ї державної пожежно-рятувальної частини районного центру. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло загиблого власника оселі, громадянина Василя 1974 року народження. Через щільне задимлення рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів зору та дихання. О 6:08 пожежа була локалізована, а о 8:10 ранку повністю ліквідована. На гасіння була залучена одна пожежна автоцистерна та 4 чоловіка особового складу. Внаслідок пожежі вогнем було знищено покриття та перекриття цегляного житлового будинку розміром 8 на 12 метрів. Наразі причина пожежі, а також розмір завданих збитків встановлюється.